На світі найдобріший. Найдобріший це той, кого той, хто тебе любить. Людина, яка тебе любить, вона тебе ніколи не образить і нічого тобі злого не зробить. Найдобріший на світі це мама. Вона все нас жаліє, купляє нам щось. Коли сварить, все одно любить нас. Я думаю, що найдобріший той, хто любить тебе, той, хто піклується про тебе, той, хто допоможе тобі, коли тобі радісно і смутно. Для мене найдобріші мама і тато. У світі найдобріша та людина, яка завжди комусь допомагає, яка не бажає нікому зла. Найдобріша людина – це яка тобі нічого поганого не зробить. І я вважаю, що в моєму житті найдобріше – це мама і тато. Я так вважаю. Найдобріший, певно, Бог, тому що він створив світ, ніби прощає нам гріхи, тому я так думаю.